Бойові гуси у вишиванках, пес-патрон та наша мрія. У Дніпрі на стінах укриттів закладів позашкільної освіти з'являються українські символи. Малюють їх діти разом з педагогами, аби під час повітряних тривог було веселіше. А ще картини додають яскравості похмурому бомбосховищу. Доторкнулися до дитячої творчості й наші журналісти. Панорама міста на стіні одного з дніпровських бомбосховищ зафарбовує акрилом Карина. Вона завжди мріяла писати великі картини, тому пса-патрона вимальовує старанно. Цей малюнок символізує всіх українських дітей Дніпропетровщини та України, які вірять у перемогу, які вірять, що Україна обов'язково переможе, та вірять, що у майбутньому буде спокій, мир, процвітання та піднесення всього українського народу. Ти заходиш у бомбосховище, там стріляють, а тут гарно. Треба, щоб був такий контраст. Остаточний ескіз обрати було непросто, діляться педагоги-позашкільники. Вирішили зробити кастинг. І майже на фініші – готова робота. Цікаво, що малювали головну героїню – українку ростом з дитину, аби діти могли асоціювати себе з нею – незламною та вільною. А на мосту – дніпровський символ – червоні ліхтарі. Це вже інший витвір дніпровських школярів, назвали його «бойові гуси». Українських птахів вбрали у вишиванки, а над пернатими видніється крилата фраза «Ми з України». У нашому тимчасовому укритті ми проводимо з дітьми певний час. І прийшла ідея для того, щоб дітям було веселіше, для того, щоб створювати настрій, для того, щоб показати, який в Україні дух, який у нас патріотизм, що Україна живе у кожній живій клітині у цій країні. Створено було ідею на стіні створити такий чудовий малюнок. Ми хочемо розказати всьому світу про те, що кожна жива клітинка в нашій країні має українське коріння і любить свою Україну. Прикрасити стіни тимчасових укриттів у закладах позашкільної освіти Дніпра запропонували самі діти. У кожному закладі свій стиль. Нам все одно хочеться, щоб діти були в красивих умовах. Одна справа – там просто зробити ремонт, да, привести там в певні умови це приміщення. Інша справа, щоб це приміщення також надихало. У нас з укриттів, які розмальовуються, це 5 різних таких будуть технік, різних стилей. А в самих закладах у нас 11 укриттів. Пропозиції, що зобразити на стінах, було багатько. Люди творчі, ідей вдосталь. Була карта України, і на задньому плані був козак, а на передньому виходив такий цікавий вовк. Ну, але ж дуже вона така складна і живописна була, що традиційно ми використали більш петриківку. Стіни у стилі петриківського розпису, на стінописах і інші українські символи. Вони нагадують кожному, який ми маємо дух. Спочатку сходів намалювати ластівку, яка вривається у нас на свободу і символізує, як так, таку вільну тематику, що це буде така свободна ластівка у нас, яка виривається з нашого підвалу. Ольга Величко, Влада Донець та Олексій Кікоть. Open News, телеканал відкритий.